Рівень захворюваності на грип у Харківській області в жовтні цього року не перевищує епідемічний поріг, кажуть в облздраві. До того ж, область повністю забезпечена вакцинами проти цього недугу, підкреслила заступник директора департаменту охорони здоров'я Наталія Ковтеріна. Докладніше про ситуацію із грипом на Харківщині – далі в сюжеті. Показник захворювання на грип та ГРВІ за передостанній тиждень жовтня складає 180 тисяч людей. Це на 58% нижче порогового рівня захворюваності. І хоча рівень захворюваності не перевищив поріг у жодному з районів області, втім, на Красноградщині рівень поширення інфекції знаходиться майже на епідемічному порозі. Там зареєстровано 208 захворілих осіб. Департамент охорони здоров'я Харківської обласної державної адміністрації наголошує, щеплення на грип не є обов'язковим. Проте, аби вберегти себе та близьких від хвороби, бажано його зробити. Вакцини на грип, вони закуплені Держлікслужбою, перевірені, і вони є в наявності в аптеках. Це йде поліварентна вакцина французького виробництва, вона є якісною, і ми рекомендуємо тим, хто бажає, за показниками обов'язково пройти щеплення. Серед захворілих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції майже 3 тисячі дітей, що становить 61% від усіх захворілих. Пік епідемічного сезону фахівці передбачають традиційно на зимові місяці. Ольга Сітковська, Макс Артамонов, вечірні новини.